Місяці підготовки, розкуплені квитки, відібрані найкращі команди України. Шоу «Кавун» зібрало на літньому кубку сотні людей, які люблять гумор із перцем та родзинкою. Цьогорічна локація шоу – фестивальне містечко на Монастирському острові. І хоча під час концерту лила злива, дощ не завадив гостям та зірковому журі насолодитися тонким українським гумором. Отличительная черта украинского юмора в том, что украинцы легко смеются над собой. И это похвально, это, мне кажется, очень правильной, приятной чертой. Самоирония. Вот за это я очень люблю украинский юмор, за самоиронию. Ну, я вообще люблю мероприятия юмористического характера. Тем более вот такие соревновательные, летние, открытые площадки. Вот все, что здесь, все мне нравится. Кроме дождя, все остальное мне нравится. Поэтому я, как только поступило предложение, я с радостью согласился. Визначало переможця зіркове журі – шоумен Антон Лірник, народний артист України Остап Ступка, лідер групи «Скай» Олег Собчук та український музикант та телеведучий Коля Серган. Ведучим ліги був екс-учасник «Кварталу 95» Денис Манджосов. Перед початком шоу всі судді були в передчутті. Організатори для них підготували сюрпризи. Тож усі налаштовувались імпровізувати. Головна новинка цього літнього кубку – це виступ зірки на сцені. Наприклад, Олег Собчук буде співати, наприклад, Антон Лірник буде теж співати його пісні, Остап Ступка буде показувати театральні етюди. Ну і, звісно, всі зіркові рефери грають імпровізацію з командами. Хочеться тонкого гумору, такого в десятку вишуканого. Тоненького-тоненького, хорошого, з усмішкою, звичайно, на устах. А те, що ми нічого не знаємо, що буде і як буде, то воно інтригує ще більше, насправді. Колективи дивували своєю унікальністю. Більшість відійшли від звичайного формату мініатюри, використовували сучасні технології, експериментуючи зі звуком і відео. По завершенню шоу команда-переможець отримала грошовий приз – 15 тисяч гривень. Юлія Черкаська, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».